В сьогоднішньому відео ми хотіли би розказати вам про ще один з видів обліку молока. Це валовий надій по фермі і його прогноз також. Знаходиться цей показник у меню номер 9. Прогноз молока, бачите, ось тут є в нас відповідно 4 під меню, які ми зараз розберемо. Почнемо з внесення даних, як, власне, цей показник обліковується. В першому вікні залишаємо все по замовчуванню. Тут я вже вніс невеликий приклад. Цей показник, він не залежить від кількості контрольних доїнь, чи якості величини, чи є у нас доїльний зал, чи ми звідти отримуємо молоко. Цей показник обліковується незалежно. Ось ви бачите, що, власне, для його обліку нам потрібно внести дату, за яку ми його вносимо, час, ну він неважливий, і кількість молока в кілограмах, яку ми надоїли і виміряли в наших ємностях по, для збереження молока, які є у вас на господарстві, танки, чи охолоджувачі, чи якісь інші ємності. Також можна внести загальний жир всього молока, загальний білок, азот, ну, лактозу, контрагента можна додати. Ось таким чином, власне, вноситься саме облік, фіксується. І далі, навіть на головному екрані, на панелі інструментів, ми побачимо цей показник. Ось тут є такий пункт «Дані по збору молока». В моєму прикладі ще немає достатньої кількості даних, щоб тут у нас відобразилася інформація, але вона тут буде відображена у вигляді такої таблиці, дата, надій, в принципі, все те, що ми вносили. Якщо ми на неї натиснемо, ми попадемо в графічне зображення цих показників. Тут ми можемо шукати по відповідній даті, коли ми обліковували цей вал по фермі. І ось, власне, наше молоко, жир і білок. Бачимо, обліковується досить просто. А внесення даних, ручне введення. Це щодо внесення. А щодо подальшого відображення і аналізу, ми можемо подивитися дані відбору. Це табличка в такому ось варіанті. Тут у нас будуть календарні числа, дати стояти, і ми будемо бачити, як рухається у нас крива по надою, по жиру, по білку. Якщо ми повернемось назад, дані за місяць, тут у нас будуть такі зведені дані за кожен день, також і за місяць ми зможемо побачити суму. Якщо ми повертаємося до аналізів звітів, що нам тут буде цікаво щодо обліку молока, звіти по якості і звіти по сечовині молока в нас не використовуються. Можемо подивитись місячний, річний аналіз. Коли в нас буде багато вже накопичено даних, ми будемо бачити таку криву. Відповідно, за кожен місяць в розрізі року буде гарно видно, як в нас змінюється вал. Порівняння можуть бути з роками. І звіти виробництва. Така зведена буде табличка, де ми зможемо побачити суму за певний період. І інформація по прогнозу. Це щодо прогнозу. Прогноз у нас також незалежний від контрольних доїнь, чи ми отримуємо дані із молокомірів. Наприклад, якщо ми подивимось очікуваний надій на корову, програма розрахує нам такий звіт. Вона візьме, зараз завантажиться, вона візьме всіх наших дійних тварин, які доїться на даний момент,
бачите ось їхні номера. Дані з поточної лактації, скільки надоєно молока, власне. Цей показник уже по поточній лактації, він нам відомий. Він має бути в картці тварини, він розрахований по результатам контрольних доїнь. Чим їх більше, тим він точніший, відповідно, на даний момент ми бачимо, скільки ми отримали по поточній лактації. І прогноз по наступній лактації, відповідно. Також бачимо ці цифри. І прогноз номер 5. Під меню номер 5 тут уже буде прогноз загальний по фермі. Це в мене видає попередження, що були незакінчені продажі у мене. В даному прикладі у мене є тільки 24-й рік, я почав його обліковувати, тому я ці роки поки що закриваю. Да, і ось ми бачимо кожен наш місяць в даному році. Очікуване молоко, саме вал по фермі, який очікується надоїти по кожному місяцю, да, ми бачимо. Тобто це прогноз, зроблений програмою на місяць валу. І далі так само за день, тобто кількість днів в місяці, це в нас, власне, перемножається на показник добового прогнозу по фермі, і ми отримуємо місячний, відповідно. І далі у нас йде розділ з реалізацією, тобто фактичний показник. Я ввів три з початку року, перше, друге, третє число поточного року, фактичний вал по фермі. У мене є ось вже тут 36300, і по мірі введення даних цей показник буде збільшуватись, відповідно, ми будемо бачити, наскільки в нас прогноз, він відрізняється, буде відрізнятися від фактичної реалізації за місяць або за добу, якщо ми будемо порівнювати. Будемо бачити відсоток відхилення. У мене 99%, тому що я ввів досить мало інформації поки що. І якщо ці дані обліковувати, накопичити певну статистику, ми зможемо порівнювати відповідно з роками. Якби у нас за 23-й рік я вносив реалізацію, я міг би зараз бачити порівняння з попереднім роком, кожен місяць попереднього року, так само бачити відхилення. В даному випадку цих даних немає. Ще яким чином ми можемо вплинути на цей показник, в параметрах ми можемо встановити, відняти використання молока за тиждень, поставити, скільки ми витрачаємо молока для випойки одної голови теляти, і скільки місяців відбувається згодовування молока для телят, відповідно, після переходу з морозива на молоко, да, і ми беремо молоко, відповідно, наше фермерське надоєне для потреб випойки, його можна тут скоригувати, тобто забрати те, що ми випоюємо на телят, щоб його не рахувало в статистику. Можемо ці дані тут вказати. Ну і деякі показники відтворення, які впливають на формування прогнозу, цієї цифри прогнозу, тобто якщо ми скоригуємо відповідно період сухостою, середній кількість днів тільності, у нас прогноз буде трішечки відрізнятися. Якщо ми тут ставимо розрахування автоматично, то ці дані беруться з програми, відповідно, з аналізів, але ми можемо і поставити свої дані, відповідно. Відсоток вибраковки враховується також, і на основі цього, включаючи ці дані, ми отримуємо ось прогнозоване молоко валове. Ну і тут у нас буде гарна така табличка із всіма даними. Ще раз наголошу, що ці дані по збору молока, вал молока, він не залежить від того, що ми отримуємо по контрольних доїннях чи по
даних з молокомірів. Там у нас є власні меню, які також рахують показники молока щоденні. В цьому прикладі ось теж ми можемо глянути, наприклад, надої по молокоміру. Цей звіт працює в тому випадку, коли у нас молоко отримується із програми по доїльному залу, в управлінню доїльної зали. Ми також бачимо, наприклад, 25-го ось у нас було 3 доїння, і сума у нас ось 16,755. Це те, що нам показали молокоміри в доїльному залі. Але ця цифра, вона ніколи не може 100% співпадати з тим, що в нас попаде в танк для зберігання молока. Там і відповідна шкала виміру інша, і якісь втрати молокопроводу, який буде його туди постачати. Ну, хоча б якісь мінімальні вони є. Похибки. Різниця в вимірювальних приладах, вона є завжди, тому ось показник валу, він є такий незалежний, тобто ми самі його прописуємо. Тобто пройшло 3 доїння, в нас є з молокомірів є своя цифра, ми вимірюємо молоко в танках, в ємностях, записуємо ці дані, от саме як вал по фермі, відповідно.